Доброго мирного дня вам. Нова міфічна сьогодні. А в неділю нова легендарна. На Ніл. Готуємося в неділю на 11 КП. В черговий раз. У нас так багато локацій там, де немає легендарних, там, де нема загадкових. Не буде дивно, якщо вони ці легендарні загадкові будуть ставити кожного тижня. Нові. Нові локації відкриваються, а на старих локаціях до сих пір приманок так і немає. Дали нам ліцензію. Слот, точніше ліцензію. Міняємо. Понароблювали хто зна скільки цих вкладинок. Вже повністю скоро екран буде цими вкладаннями різними зайнятий. Вже не буде видно нічого. Наскільки нам на місяць дали. В завдання вимагали нам ліцензію, відразу закрилося. Завдання з ліцензією. Човника, що там човника? Це що там мені далося? Так швиденько. Це така велика риба, потрібно тягати тільки цими чимось. Мені нарешті дали посилювачу. Тут було повідомлення забрати все. Мені прийшло по 3000 кожного посилювача і прийшли наживки на загадкову і на легендарну. А що це нам сьогодні дали це колесо так на підкінець? На кой воно нам потрібно? Під кінець вже. Незрозуміло. Спасибі всім за допомогу. Прокачав цю на 7 рівень. Прокачав цю на 49 рівень. Непотріб. Хоча б ці спеціальні назавжди залишали, було б ще б якесь розуміння. А так, квест сьогодні якийсь. Великого турніру немає. Зловіть. Скільки там загальна кількість приманок, скільки там 1000 за міфічну будуть вимагати? 160, 186, 186 тисяч приманок. Великі пакетики почали давати. Непотріб, як завжди. Якийсь. Так, відкривати це, не відкривати. У мене там вже хто зна скільки всього. Звичайної приманки не вистачає. Відкривати не буду. Нема що там. Вихідний день нам зробили. Не. А ту прибрали вже.
Я так і не виконав нічого там. Весняний виклик. Знову у нас будуть, хотів сказати, по 5 гравців будуть збирати. Ні, це щось інше. От причепилися до цієї мілфи. А де та подія? Ось ця подія. Я взагалі нічого в ній не виконав. Взагалі про неї забувся. Хоча тут абсолютний непотріб, але все одно забувся за неї взагалі. Не можна було. Вчора зливалися ці посилювачі. Хто зна на що, хто зна куди. Ледь дотягнув, щоб останній забрати. От на першому місці 1 мільйон 766 посилювачів. На другому місці лям. На другому місці молодці хлопці, забрали, поділили рівну кількість. Просто молодці. Давно піднімалося питання, можна було всім відносно брати там перше, друге місце. Це ж потрібно перше. Мені навіть нереально уявити, скільки першому потрібно було витратити, та й другим. Скільки потрібно було витратити цих посилювачів. Лям 766 тисяч. Другим лям. І далі там пішло поменше трохи вже. Я ледь 47 тисяч нашкріб. Бо жалко витрачати на повітря абсолютно посилювач. А там лям з чимось. То жахіття якесь. А це що таке? Це в нас в додатковий. Така медалька. В нас немає ні дошки додаткової. Бінго. Цей магазин абсолютний. На який він взагалі потрібен? Так само риба дня. В мене не було риби дня. Дивлюся, ви пишете, в когось з вас риба дня є. Так, про що я взагалі? Я забрав там жетони ті. Забрав. Говорите за магазин, точніше за рекламу в магазині. У мене до сих пір немає. Ліцензія на міфічну 3,5 тисячі. Які тільки хворі власники гри. Ну що, прокачувати? Прокачувати. Як воно там називається? Великий гібридний окунь смугастий. Як пообзивають? Великий гібридний окунь смугастий. Першу приманку прокачую. Першу приманку відносно. Пішли виконувати завдання. Що у нас там, дуелі є? Немає дуелі. Дуель. Ну як вони себе зараз покажуть? Зарекомендують.
Вудка, ліцензія. Повний фарш. А ця така поганенька. 6-й рівень. Надпоказники, як для 6-го рівня. Так. А як тепер шукати? 54 нова. Повинен сказати, це надвеликі показники нової. Надвеликі. 9. Ну, не дуже багато. 9 зірок. Зрізав сонар. Але все одно. Що воно означає? Пескмен. Який переклад там? Нікнейму. Ще раз нагадую своїм гравцям, в нас в неділю 11 КП, тому давайте всі знову гуртуємося навколо 11 КП і нам потрібно закривати той КП. Відпочивайте сьогодні, завтра. А з неділі на понеділок нам потрібно дуже так дебело буде напрягтися. Не можна нам збавляти обороти по гачкам. Гравці до нас заходять нові, гачки все більше активніше набиваються, тому давайте не розслаблятися. «15 зірок. Закрити вже дуелі. Взагалі слабкий суперник попався. «10. Можливо, вистачить по 10. Ще один нюанс нагадую. На днях уточнили це питання стосовно поєдинків. Якщо зустрічаємося в поєдинки, коли в нас серія йде, то йдемо на нічию. Тоді ніхто не програє і серія не переривається. Про це якось не дуже замислювався, але так як ви деякі питання так уточнюєте, і добре це, і я тоді озвучую, щоб ще більше знали. Зустрічаємо один одного в поєдинку, в кого серія, не граємо і серія не переривається. Давайте так грати. Хоча б один одному не створювати проблеми в цій грі. Там, де можна якось щось десь обійти, обіграти, то давайте це обігрувати. Знову ж таки, хоча б один одному не створювати
проблеми. Напрягає мене ця приманка 6 рівня, хоча б до 7 прокачати, але так показники непогані. 6 рівень рідкісної, 41. Ну який сильний гравець попадає. Це стосовно того, сила суперника взагалі це не показник. Інколи по силі зустрічаються такі наче слабкі суперники, а насправді зовсім не слабкі, як зараз. Бель, бів, де бот якийсь. От так моче дядько. Так, ну що, забирати, виходити. Спробую закрити дуелі, не виходячи, не отримаючи приманки. Вже пішли такі неслабенькі суперники. Попередній такий взагалі не слабкий був, як виявилося. П'ятдесят 6. Різниця не дуже велика. Буде рекорд? Не буде? Нема рекорду. «71», оце вже монстри мочать. Потрібно отримувати приманку. З приманкою будуть кращі показники, ніж без приманки. Хоча б отримати 2-й рівень. Так, що тут брати? Одне гірше другого. Потужність. З чого впала потужність? З того, що я зловив міфічно? З того потужність. Мої вітання. Це з додаткової події, так розумію. Нагадую по 10-му КП. 10-й КП ми не форсуємо. Нехай 10-й КП йде як йде. Не намагайтеся його поскоріше набивати. Не всі учасники встигають на 10-й КП зайти навіть. Тому не спішіть. У мене вудка така не дуже міфічна. Як їх отримувати, якщо їх ніде немає? Поєдинки зараз буде жахіття. Ще й інша мала приманка попадає. Навіть якщо подорож відкрию, заберу, мені не вистачить цієї звичайної на наступний рівень. Не хочу подорож забирати. 25 то дуже багато. Суперник так зловив
вирішив перевірити, які в мене показники будуть. І вже далі ловити, не ловити. 9 зірок. До сих пір 9 зірок. На що таке? Незвичайні сьогодні накручені. Абсолютно. Нарешті 10 зірок. В квесті щось не видно. Приманок. Зовсім не видно приманок. Елітно. Хай їм грець. Я ж дивлюся, не вистачає одного капелюшка. Фіолетовий хомут. Для чого він? Це на коня цей хомут? Власники гри, собі на шию повісьте цей хомут і бігайте по вулиці. Дурненькі, що раденькі. Елітні. 388. – 24 хвилини від початку. Зараз монстри покажуть, які вже тут рекорди нової, старої. Рідкісна 9 рівень. Перша в мене. Єдина поки. 9 рівень на новій локації. Прикольно нам так боси змінили. Прикольно в дужках. Хоча б якась надія на ті боси були з новими приманками. Зараз і надії вже не буде. Вчора якісь 2 дошки на босів на тих були. Можливо, є. Для мене не зрозуміло. Ви писали і так зрозумів. То 2 дошки вчора відкриті були. У мене думка була то на майбутнє. Друга дошка. А ви написали то на вчора. Нова дошка також була. І комусь з вас навіть на другу дошку відкривалося щось. Не в першу зараховувало, а в другу. В мене все в першу зараховувалося боси. Друга там нічого не відкривалось. Маю 2-й рівень. 2-й рівень. А до сих пір немає елітних. Відразу ж видно було елітні накручені. Відразу. Не бачив ще завдання з елітними, але відразу по незвичайним видно, як накручені незвичайні. Махаєш, а їх немає. Елітні буде знайти взагалі нереально.
Так, дали нам і епічно. Нарешті. 92. Повинен обійти гравця. 98. Обійшов. Так, а що у нас покаже 160? І до сих пір елітних немає. 79. «12 зірок». Ну, в цілому непогано. Дотягти б до 3-го рівня, і я буду абсолютно щасливий. Ще пілітні якось. 87. Що тут говорити? Нема слів. Такі виклики. Мої вітання. Навіть з одного клану одночасно гравці попадають. Монстри нас тут вже по повній. Що ж з елітними оце робити? Елітних немає вкрай. Наскільки тут буде нереально щось отримувати? 245. Перші не дісталися. А що у нас там взагалі з босами? Наскільки знаю, немає що там відкривати. Залишити ці пакетики, можливо, звичайно або рідкісно впаде. Закрити вже ці дуелі, якщо дадуть. От цей 6-й рівень. І суперник так. Знову ж сила мала, а показники досить такі впевнені в собі. До сих пір немає елітної. І це вже 4-та наживка. Черговий доказ, як гра накручується кожного дня. Кожного дня накручується. Скільки зловити міфічної нової, і до сих пір жодної елітної немає. Ще щось і позакривав. «87». Події 87 максимально вимагають. Далі вже пішло таке собі. Таке собі різне. Ніяке. Ну, буде такий початок.